платили нашу карточку щось, ну, розбити через інтернет. Але оператори банку вчасно замітили, що робиться з нашою карточкою щось не то, і вони заблокували карточку сина, ми відкрили другу карточку. А можете нам номер дати, щоб Так, ми так, так. Просто розмістили? ми в інтернет не встигали йому скинути другу карточку. Але люди дзвонять, бо бачили мій номер телефону, то люди Так, так. перезвонять, ми їм говоримо. Значить, 5-1 5-1 6-8 6-8 7-5 7-5 7-2 7-2 ще раз 7-2 7-2 8-7 8-7 0-8-35 0-8-35. Давайте я 35, так. повторю, щоб не Добре, помилитися. послухай, так. 5-1-6-8 Так. 7-5-7-2 Так. 7-2-8-7 Так. 0-8-35. І 35, так. вона так само буде на ваше ім'я, так? І там буде та вітчиста Тетяна там буде. Але я просто, ви Вітчиста знаєте, я не Тетяна, так? Тетяна, і ви знаєте, я не можу з цим змиритися. Я кажу, люди кажуть, збирайтесь, ми один цим переховують. Розумієте, людина від душі дає, а другий хтось захоче просто так нажитися, зняти з карточки гроші. Це жах, ви знаєте, то в голові не ховається, який страшний світ. А вас як звати, звідки Мене мені? звати Андрій, і я з групи 10 гривень в Україну. Це у нас є така група на Фейсбуці, де ми збираємо людей, щоб вони по 10 гривень щотижня переказували для бійців ЗАТО поранених. Ой, це От. дуже Ну, є гарно. бандити серед нас, що робити? Треба чистити Так. хату. Треба Ви знаєте, чистити хату. а які цікаві смски нам приходять, що ми бандерів далі будемо убивати. І мені порадили з СБУ працівники занести їм ті всі смски, номери телефонів, їм всім подати, що вони будуть вичисляти тих людей, які такі смски пишуть, що ми все рівно будемо убивати бандерівців. Це жах, ви знаєте. І це люди, які живуть у нас на Україні, таке пише, тому що в українських операторів дзвонено. Це жах. Та, ну, в них нічого не вийде, ви ж розумієте. В них нічого не вийде, і ваш хлопець, він просто герой, ну, вся Україна бачить. Він для нас Добре, всіх дякую. Бо прикладом. я в дорозі, тут ми зараз Так, виїжджаємо. щасливо, з Кишу в Богом. руки, я трошки не чую. З Добре, Богом, пані дякую вам. Тетяна. Дякую.